Сьогодні День пам'яті загиблих учасників АТО. Це одна з найтрагічніших дат в новітній історії України. 29 серпня 2014 року почався відхід українських військ з Іловайська, запропонованим російськими бойовиками та їхніми найманцями гуманітарним коридором, який насправді виявився пасткою. В Іловайській трагедії загинули 366 українських воїнів, 429 бійців отримали поранення, ще 300 потрапили в полон. Тож в цей день вшановують пам'ять українських героїв.